Всім привіт, з вами Бейшоу, і сьогодні я хочу поговорити з вами про всі майбутні проектики на Всесвіту Марвел, які вже були офіційно представлені. Я, як і багато інших шанувальників даної франшизи, очікував побачити на D23 ще більше анонсів, а вже після зняти для вас це відео. Але Марвел на цей раз вирішили обмежитись лише деталями вже представлених раніших фільмів та серіалів. Саме тому ми будемо розбирати все те, що відомо на даний момент, ну а також ви дізнаєтесь, що я очікую від того чи іншого фільму та серіалу. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і також не забути написати будь-який розгорнутий коментар задля просування цього ролику. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Все буде Україна! Спочатку ми поговоримо про анонсовані проекти п'ятої фази Марвел, яка почнеться у 2023 році. Першим фільмом нової фази буде людина Мураха Квантоманія. Більшість з вас знає, що Скотт Ленг – один із моїх улюблених персонажів Марвел, тому я буду з нетерпінням чекати його третій сольний проект. До того ж, це перший фільм саги мультивсесвіту, де ми побачимо Канга-завойовника в якості антагоніста. І навіть якщо він загине в Квантоманії, це не буде зливом злодія. Адже в людині Мурахі ми побачимо лише одну версію цього персонажа. А із коміксів ми знаємо, що Кангів тисячі, і кожен з них має свої особливості. Також в цьому фільмі нам представлять висоту, якою стане донька Скотта Ленга. Ну подивимось, маю досить великі сподівання на цей фільм. Наступним буде серіал «Таємне вторгнення». Ключовими персонажами цього проекту є агенти Щита. Вони будуть боротися зі скрулами, які, якщо хто не знає, можуть приймати вигляд будь-кого з персонажів. Це серіальна адаптація одноіменного коміксу, але той був більш масштабний, адже в ньому брали участь різні месники, які виявлялися скрулами в результаті. Сподіваюсь, Марвел вдасться адаптувати хоча б третину подій з коміксів. До того ж, я радий, що в цьому серіалі братиме участь Емілія Кларк, яка 100% прикрасить цей серіал. А роль у неї буде важлива, адже якщо вірити чуткам, вона підписала контракт одразу на декілька проєктів. Наступний фільм «Вартові Галактики 3». Головним обличчям цього проєкту буде, напевно, Ракета. Адже антагоніст – це його творець Вищий Еволюціонер. До речі, це останній фільм для команди Зоряного Лорда, а також останній проєкт Джеймса Ганна у Марвел. Якщо вірити його словам, в цьому фільму ми побачимо одразу декілька смертей улюблених персонажів. Мені чомусь здається, що мова йде про Дракса і Ракету. Ну що ж, подивимось, будемо чекати. Далі ми побачимо серіал «Ехо», але я не розраховую на нього зовсім. Адже ця героїня мені зовсім не сподобалася в серіалі «Соколине око». І я не розумію, навіщо їй дали сольний проект. Але фанати Кінгпіна, які мене дістали під час перегляду серіалу про Клінта Бартона, 100% будуть дивитися цей проект про Ефа. І звісно ж критикувати його за те, що там показують їх улюбленого персонажа якось неправильно. Далі ми побачимо другий сезон серіалу «Локі». Насправді він мені дуже сподобався свого часу, і я буду з нетерпінням чекати продовження. В одному відео я говорив, що поява Локі в тому чи іншому проекту – це плюс 10 до його успішності. Ну а сольник цього персонажа не може бути провальним фізично. В мене великі на нього надії, адже перший сезон дав початок Кангу-завойовнику, і мені здається, що другий також буде пов'язаний з цим антагоністом. Далі ми побачимо фільм «Марвели», який, напевно, через прийняття глядачів постійно приносять по датах. Не дивно, адже це новий сольник ненависної всіма «Капітан Марвел» в виконанні нічим не кращий Брі Ларсон. До неї докинули ще й міс Марвел, яка мені, чесно кажучи, не сподобалася в її серіалі, і ще якусь героїню з Ванда Віжен, але я не дивився цей проект. Я зовсім не чекаю фільм «Марвели», напевно, і дивитися не буду. Наступний проект – фільм під назвою «Блейд. Убивця вампірів», і цим все сказано. Перші натяки на появу цього персонажа були ще у сцені після титрів «Вічних». Там також ми дізналися, що у сольнику Блейда з'явиться чорний лицар у виконанні Кіта Харрінгтона. Але мені здається, це буде прохідний проект від Марвел на рівні Шан-Чі. Але я все ж чекаю його, адже з Блейдом як персонажем я не знайомий, тому буде цікаво дізнатися його історію. Наступний проект – «Залізне серце». Це серіал, якщо що. Першу цю героїню ми побачимо, звісно, в «Чорній пантері», тоді вже можна буде робити якісь висновки про неї.
На даний момент відомо не так багато про цей проект, як хотілося би. Але одне ми можемо сказати точно. У сагі мультивсесвіту переважно роблять акцент на жіночих персонажів. І тепер ми отримуємо чергову з них. Погано чи добре? Напевно, нейтрально, адже хотілося б більше різноманітності. Наступним вийде серіал «Агата». Як на мене, це найбільш непотрібний проект п'ятої фази Марвел. Я не розумію, навіщо треба давати сольник настільки прохідним персонажам? Дивитися, скоріше за все, не буду. Далі ми побачимо знову серіал. Мова йде про Шибайголову. Треба відмітити, що спочатку цей персонаж належав Netflix, і про нього вийшло декілька сезонів серіалу. Але треба відноситись до проекту Marvel не як до продовження серіалу Netflix, а як до нового. Особисто я чекаю адаптацію Marvel. Далі вийде Капітан Америка, четверта частина, але вже з новим протагоністом у вигляді Сокола. Цей фільм я зовсім не чекаю. Сокіл, як на мене, найбільш нецікавий, до того ж і слабкий персонаж. Напевно, навіть дивитися не буду. І фінальний фільм п'ятої фази – кросовер Громовержці. Склад команди виглядатиме так. Напевно, це найбільш очікуваний мною проект від Марвел. Хто не знає, Громовержці – це аналог Загону самогубців, але від КВМ. Тобто в ньому буде розповідатись про те, як антигероям довелося об'єднатися задля досягнення якоїсь цілі. Якщо б Марвел не посварилася з Джеймсом Ганном, думаю, він би був ідеальним режисером для цього проекту. Але маємо, що маємо. На цьому п'ята фаза Марвел завершується. В цілому в ній буде що подивитись. Завершить сагу мультивсесвіту шоста фаза Марвел. На даний момент не так багато проєктів з неї нам відомі. Один з них – «Фантастична четвірка». Цей фільм я дуже чекаю зі сподіванням, що провал минулої картини не повториться. Я дуже щасливий, що Марвел не буде робити черговий фільм про становлення команди. Це не має сенсу. Ми цю історію знаємо досконало. А завершуватиметься сага мультивсесвіту одразу двома кросоверами-месників – «Династія Канга» та «Секретні війни». І там вже 100% буде епік, адже ми побачимо одразу декілька версій багатьох відомих нам персонажів. Але не треба завищувати свої очікування від цих фільмів, а також від решти новинок. Це лише псує вам перегляд. А краще не дивитися різні зливи сцен і сюжету. Так ви покадрово подивитесь весь фільм, треба занижувати свої очікування і тоді набагато приємніше дивитись, але детально про це поговоримо в окремому відео. А які особисто ви чекаєте проекти від Марвел? Напишіть про це в коментарях. Особисто я найбільше Людину Мураху, Вартові Галактики, Громовержців, Фантастичну Четвірку, ну і звісно ж два фінальні кросовери.